мистецтві мрії здійснюються. І в мене були шалені, фантастичні ситуації, які були мистецтвом, але були справжнім дивом. Сучасне мистецтво дуже часто асоціюється з такою повною свободою. Але насправді це дуже така теж бюрократизована сфера. Тобі інші двері відкриваються. В тебе соціальний статус є набагато більш важливий і вагомий, ніж ти просто бізнесмен. Бізнесмен – окей. А який твій соціальний внесок, який твій культурний внесок і хто ти є? Это серьезный анализ, где личность определяет свои возможности, личность она или нет. Я розумів мистецтво не як задоволення власних амбіцій, а як певний інструмент для зміни суспільства. Це важкий шлях, але він абсолютно реальний. Просто працювати, робити, показувати це, і це знайде свій путь до глядача. Мистецтво це не спілка художників, це не Міністерство культури. Да? Це набор добровольців. З якого моменту вважати українське мистецтво сучасним? Ми символічно взяли таку точку 54-й рік, тому що це така політична історія. Це момент, коли Україна з'явилася в тих кордонах, в яких вона в 14-му році знову вони були поставлені під сумнів. Само искусство современное находится в тяжелейшем кризисе. Оно стало абсолютно развлекательным. А украинское искусство тем более. Так что вопросы об украинском искусстве, они стоят в парадигме, скорее всего, 90-х. Там началось все. Вот бывает так в истории, когда вот появляется целое не один, не два там имени, да, а вот появляется целая вот волна. Собственно, так ее и назвали «Новая волна». Наша, скажімо, ця спільнота художня були одні із ініціаторів створення нового культурного контексту і, власне, цього добивання Савка. Тобто це були художники. А ми тоді були якось така от тусовка безкомпромісна. І в чому феномен тоді такого дуже яскравого періоду українського мистецтва, кінець 80-х, начало 90-х, це воно в тому і заключалось, що тоді ми висиділи в андеграундах дуже довго. И мы как бы хотели чего-то другого, и свободы в искусстве. Вот, не эти худсоветы, там отчитываться перед кем-то. Хотя они и пусть, по-моему, эти худсоветы были, и кого-то не пускали. Отбор какой-то должен быть, но он должен быть профессиональный, а не идеологический. Мастерская была на улице Парижской коммуны. К этой группе художников паркоммуны остальная художественная среда относилась как-то, не любили. Скажімо, до тої ж парк-комуни в мене відношення досить іронічне. Київ – це не те місце, де мають бути такі сквоти. Зібрати в якомусь місці, в одному, людей, яких можна вважати ідеологічними, скажімо, єдиномишленниками, бо тільки так сквот має значення, неможливо. Ми настільки всі різні і настільки індивідуалісти, це наша національна риса, що а це перетворилось просто на таку гламурну, кайфову, веселу тусовку. Парк коммуны – это все приезжие ребята. Им негде были жить, и они совмещали проживание с искусством. Талантливейшая группировка, на которую я повлиял, и такие художники, как Рой, Бурдья, повлияли очень сильно. Но они, я думаю, в чем-то и переплюнули нас, в самом хорошем смысле слова. Що стосується художників Паризької комуни і, перш за все, таких яскравих особистостей, як там Олег Голосіч, Олександр Гнилицький, які стали такими для нас, можна сказати, символами своєї епохи. І Паризька комуна якраз в цьому відношенні дуже такий яскравий приклад. Уже було відчуття і наприкінці 80-х, що Радянська імперія доживає свої останні роки. Да? І оце відчуття такого присмерку імперії, певна така декадентська, можна сказати, нота, вона відчутна і у Голосія, і у Гнилицького певною мірою, не особливо у Олега Голосія.
Ну, милейший, талантливейший человек. Ну, це дійсно художник от Бога, такий, ну, совсем отморозок такий, ну, как бы вот, в хорошем смысле. Галасси, конечно, такая очень яркая фигура, да, но она и трагическая, потому что, вот, собственно, он как комета. Его творчество как комета, да, пролетело. Собственно, он пришел из армии, мы познакомились где-то в 87 году, да, а в 93-м он уже трагически погиб. Вот 5 лет. Вот ему было отведено, это полулегенда такая, полуправда, да. Он каждую ночь как бы писал как бы картины. Вот еще миф, как Галасси делал картины. Вот это действительно, то есть это один раз, когда я там с ними бухал, то сидит Гнилицкий, что-то умничает, такой с папиросой, как обычно. И это Галасси, что сидел, он такой нетерплячий, ушел к себе в мастерскую, там соседняя комната, значит, что-то самое. Там, через час заходит, знаете, полчаса, мы еще не допили. Пошли, Саша, там, пошли посмотришь, что, а нам, ну, пошли все посмотрите. Заходим, а он про то, что Гнилицкий рассказывал, он вышел, 3-метровую картину нарисовал. Ну, 2 до 3, да ты же расплюнуть. Виннику. Там какая-то из его вот этих вот выдающихся картин. Ну, ты вот это имел в виду? Поки той курень болтает. Этот уже накрасив. Вот так воно все происходило. Якраз от чому атака кроликів, да? Тому що це герої протилежні соцреалістичній, по суті, естетиці. І це, до речі, у Олександра Гнилицького також дуже добре проявляється. Наприклад, у нього є така робота «Тато шолом тисне». Це якраз про цю традицію, яка тисне на художників. В основном это была эпоха вот лихой кисти, да, и больших холстов, эпоха гранд-стиля. Но оно было вот мейнстримом вообще в мировом искусстве. То есть 90-е это десятилетие свободы. Потом все поменялось. И оно выражалось в радикальных работах, жестах и перформансе. И что бы это ни было, и видео, и картины, и все. Ми дуже часто любимо говорити, що Паризька комуна була таким дуже аполітичним угрупованням. Да? Ну, ми пам'ятаємо про те, що Паризька комуна закінчила своє існування в 94-му році, а далі вже почав працювати Центр сучасного мистецтва Сороса, де ці художники, інші художники долучилися, де вже художники вийшли за межі живопису, да, і стали працювати там з новими, потім новітніми медіями. Наприклад, Василь Цаголов, який уже на початку 90-х займався і фотопроектами, і перформансами. І він розвиває свої ідеї твердого телебачення, де якраз от і пов'язує цей соціальний контекст реальності і, власне, цей уявний телебачення. Ну и мне хотелось, опять же, снять и сделать из новостей кино, где каждый блок, там, спорт, там, экономика, политика, криминал, там, погода, ну, все, что обычно в обычных новостях, это как бы такие короткие новеллы. На протяжении нескольких лет киевский художник Олег Тистов работает над проектом новых украинских денег. Возьмите, посмотрите, как вы к этому. Да, весьма любопитно. Мені подобаються ці гроші. Це як твір мистецтва. Я бы хотела такие деньги. И тексты такие странные, абсурдные, с серьезными лицами. Вот, и даже была идея показать их на телевидении, какая будет реакция у людей. Доминантой все равно являлось одно. Это расшатывание системы. Потому и этот период называется постимперський. Звісно, 90-ті роки – це такі роки турбулентності, да, і економічної такої нестабільності. І, власне, мені здається, що на початку 2000-х вже якось все стало збігатися. Більш-менше така економічна стабільність з'явилась, відносна. І вже, так би мовити, сучасне мистецтво напрацювало певний авторитет. Але що стосується мистецтва нульових, то це вже такий, мабуть, це вже історія, і це пов'язано також з такими активістськими практиками. Це створення групи РЕП,
революційний експериментальний простір. У Харкові це знову ж таки, наприклад, група «Соска», вони проводили велику кількість квартирних виставок, але це мистецтво, яке пов'язане також з мисленням помаранчевої революції, тобто мистецтво на стику активістської якоїсь діяльності, процесуальності, виходу у публічний простір. Реп починався у 2004 році. Формальний початок був під час помаранчевої революції. Група знайомих художниць, художників і ще декілька людей, які приєднались безпосередньо на Майдані, почали робити вуличні експозиції. О Боже, що ж там були за лозунги? Там за мистецтво пасть порвем, там кожна людина митець. І ми вийшли на вулиці в таких білих комбінезонах із чорними ковпаками на голові. У нас були лозунги там з цитатами Бойса і Ворхола, портрети їхні. Я би сказала, що проєкт «Інтервенція» він просто заявив про те, що сучасне мистецтво в Україні існує, що воно виходить відкрито на центральну площу, як якась політична сила. Тобто, що це була заявка про те, що ми є, і про те, що нам є що сказати. Самоорганізація, мабуть, ключове слово для мене і для взагалі мого покоління. І 2005 року відкрилася галерея-лабораторія «Соска», яка проіснувала до 2012-го, тобто 7 років, і там постійно відбувалися виставки, концерти, вечірки, кінопокази, лекції та майстер-класи. Ні, я не думаю, що була мода на об'єднання. Скоріше, не було інфраструктури для мистецтва і не було, власне, критики, дискурсу навколо мистецтва. І тому група, вона могла принаймні частково замінити собою і інституцію, і критичне поле. Тобто група просто була таким протезом неіснуючих системних елементів. Ми ставили собі задачу швидко відреагувати на якісь події в українському соціумі або навіть в українській політиці. Наприклад, була така акція «Вони на вулиці». Це була наша реакція на парламентські вибори, які проходили того часу. Це, здається, були перші вибори після помаранчевої революції, коли вже почалася така певна атмосфера розчарування цим революційним запалом. І ми зробили маски найбільш відомих українських політиків того часу та пішли в них на вулицю жебракувати. Художники, які приходять на хвилі помаранчевої революції у 2004 році, в фокусі своєї уваги вони ставлять саме соціально-політичний такий контекст. Вони, як мені здається, своїм завданням все-таки побачили зробити сучасне мистецтво, поле сучасного мистецтва дуже активним чинником суспільства. Коли мені там було, не знаю, може 19 років, я отримав відмову у візі, коли хотів відвідати одну з європейських країн. Кілька років по тому я зробив таку художню акцію, яка межувала з політичною акцією протесту за своїм характером. Я прийшов до німецького посольства в Києві, ліг на тротуар, і потім, коли до мене підійшла охорона посольства, я почав їм говорити: дайте мені візу, дайте мені візу. Пошли, дайте мені візу, давай. Мотивація була рефлексувати саме те, що стосується тебе самого безпосередньо. Коли ми говоримо про цю провокативність, про цю певну поведінку художників, які прийшли в 2004 році, то розширюється коло тем, до яких вони звертаються. Це, звичайно, і тема дискримінації, і тема гомофобії, і там постколоніальні теми, і багато-багато інших. Тобто будь-яка соціальна тематика, вона стає в полі зору цих митців.
Те, що сталося в Україні, неймовірний прорив. Тому що в 2003-му навіть не можна було знайти художниці, яка би там на рівних працювала би з чоловіком. А зараз останній цей Pinchuk Art Prize, 50% жінок, 50% чоловіків. Я навіть підрахувала, мені було цікаво. Важко сказати, що таке феміністське мистецтво, бо це таке і досі відкрите питання, і не обов'язково будь-яке мистецтво, яке зроблено жінками, є феміністським. Це в першу чергу якась свідома позиція художниці. Саме з цієї роботи нібито починається феміністичне мистецтво українське. Чоловіче-жіноче, ви поставили на перше місце чоловіче. Ви ж могли написати жіночі-чоловічі стосунки. Я пам'ятаю, що це дуже була така проста ідея. Просто сісти перед дзеркалом, над дзеркалом написати «Сужен ряжний з'явись мені у дзеркалі», знаєте, це ворожіння. Сісти перед ним, світло залишити і сказати всім, хто допомагали в цій галереї, не впускати жінок, а впускати тільки чоловіків. І вони зайшли і всі опинились в дзеркалі. І я мала не одного суженого, а дуже багато. І людина, яка знімала все це був чоловік. Я знала, що треба запросити не фотографиню, а фотографа. І він знімав, виходив в коридор і показував жінкам, що там відбувається. А вони завідували, заздрили. Звісно, звісно ж. Я думаю, що це така історія про провокацію, яка вдалась. Провокація, насправді, це не дуже погано через те, що провокація, вона знаходить біль, який існує в суспільстві. І починається розмова. До речі, насильство – це теж така тема, до якої останнім часом багато апелюють різних кураторів та і митців-мисткинь, бо, мабуть, є якийсь овердоз у нас в суспільстві. Тобто я постійно працюю у цих сліпих плямах, зонах замовчування. Там говорю те, що вважається некоректним говорити. Моя робота «Процедурна кімната» – це робота 2010 року, яка пов'язана з тортурами в українській міліції. Тобто всі ці тортури, які вживаються і застосовуються в цих дільницях міліцейських, вони там показані, причому з такої дуже відстороненої позиції. Тобто, наче це малюнки в стилістиці малюнків з медичного атласу чи якоїсь там медичної або наукової книги, да? Тобто беземоційні абсолютно. Але те, що вони нанесені, ці рисунки нанесені на тарілки, якраз і вказує на те, що це дуже звичайна і, можна сказати, побутова річ. Суспільство толерує це, да? Суспільство знає про ці випадки, але це, таке відбувається. І якраз виносячи це в твір мистецтва, якраз художники провокує це звернення уваги, власне. Проєкт «Маркет». Я імітую торгівельну точку з різним набором продуктів. Тобто це не продукти, це арт-об'єкти у вигляді продуктів. Я продаю на вагу. Локація, на якій він відбувається, це арт-ярмарка. Арт-ярмарка – це класичне місце продажу мистецтва. Залежно від їхніх можливостей, вони купують квадратні метри виставкової площі і там вже показують те, що вони вважають за потрібне. Наприклад, в Україні я продавала 1 грам – 1 гривня. І це був м'ясний ларьок, там було сало, була консервована тушонка, були ковбаси, зроблені з цементу і натурального каменю. Цей проєкт, він був як акція, як перформанс. Я безпосередньо стояла в образі продавчині і зважувала ці об'єкти, виписувала товарні чеки, ставила печатку. Був такий інтерекшн. А потім цей проєкт потрапив на бієнале, тому що історично Венеційська бієнале до 70-го року це була виставка-продаж. І от до 70-го року це все були картинки чи об'єкти на продажу. Мистецтво, власне, працює для істини, навіть не для мистецтва. Це просто гра слів.
Ні, воно працює для істини. Воно розкриває стан речей у світі. Воно прояснює світ. Говорить, как рождается современное искусство, без того, как рождается личность, то, скорее всего, современное искусство одна из таких материй или институтов интеллекта, которые ближе всего стоят к реализации личности. Тобто, якщо я маю привілей сказати, що зараз митці не малюють. Митець – це не про малювання. Наші концерти повинні... Я ходила по Майдану, просто знімала камерою людей, ну, як я просто проходжу через натовп. І я постійно так повторювала «Слава Україні! Героям слава!». Бо для мене на той момент до кінця було зрозуміло, які цінності об'єднують людей на Майдані. Під час та після Майдану стало зрозуміло, що вже якби неможливо продовжувати жити таким аполітичним життям. Все більше і більше людей, які починали щось робити в сфері сучасного мистецтва, а особливо після 2013-2014 років, їх ця проблематика почала хвилювати все більше і більше. І це навіть стало певною модою, якщо так можна сказати. Ну, я думаю, що найважливіший для мене такий перформанс, не навіть акція, це 254. Це номер, який я отримала як переселенка з Криму, коли почалась анексія Криму. 1 липня 2014 року я поїхала в Росію, в Санкт-Петербург. Саме тоді відкривалась Маніфеста 10. Це така найважливіша, одна з найважливіших там платформ і фестивалів політичного сучасного мистецтва. І я бойкотувала тоді цей захід, звичайно, там без узгоджень, накрилась українським прапором і лежала на сходах Ермітажу десь там 20 хвилин, 30 до арешту. Уберите, пожалуйста, камеру. Девушка, можно попросить, чтобы убрали камеру? Це, мабуть, мої персональні якісь там переживання. Я намагалась через перформанс, через ці акції в першу чергу зрозуміти для себе, що відбувається навкруги. В 2018 році за роботу «Голос тонкої тиші» я отримав першу премію Пінчук Арт-Центр, першу спеціальну премію. Це інсталяція, але вона дуже проста та мінімалістична. В кімнаті, в залі, де показана ця робота, є тільки фотографія з цим монументом та пісня, яка грає в той же самий час в Казахстані та в залі. Ми встановили такий громкоговоритель з цією піснею, і вона лунає там ще зараз. Робота «Голос тонкої тиші» присвячена історії мого прадіда та взагалі історії репресованих народів України. І це такий дуже важливий приклад взагалі, який розповідає про мою художню практику. Однією із визначальних тенденцій останніх років є переосмислення радянської спадщини. І, як я вже казала про низову ініціативу, це перш за все ДНД, це такі археологічні розвідки, створення резиденції, як, скажімо, резиденція над Богом у Вінниці, це робота із Кмитівським художнім музеєм. Тобто це повернення і переосмислення радянського мистецтва і взагалі радянського суспільства. І, перш за все, це пов'язано також з декомунізаційними законами. Для попереднього покоління художників якраз в них виробилася певна алергія на соціально-політичну проблематику, тому що вони пережили цей досвід радянської машини, коли все мало бути політизованим, але це була одна велика фікція, така пропагандистська. В Кмитівському музеї ми створили модель показу радянського мистецтва, власне, в діалозі із сучасним мистецтвом, яке
досліджує, розглядає ті самі теми, але у їх історичному розгортанні. Навколо нас заводи, навколо нас шахти. Ніхто не знає, що з цим робити. Вони закинуті, вони пусті. І з одного боку, з іншого боку, ми бачимо дуже великий потенціал в них і в тому, що з ними можна зробити. Ми почали робити дослідницькі проекти, дивитися, що навколо відбувається, як це відбувається, навіщо. І це почалось насправді з дуже цікавої теми, з теми радянських мозаїк. Тому що дуже велика кількість заводів, вони були прикрашені цими мозаїками, які створювалися українськими художниками в радянські часи. Власне, наша ініціатива, самоорганізована мистецька ініціатива ДНД, ми і зібралися, організувалися навколо теми декомунізації в 2015 році. Щойно були прийняті ці закони. Ми зібралися у місті Вінниця в закинутому кінотеатрі «Росія» для того, щоб прослідкувати, яким чином цей процес декомунізації впливає на місто, на публічний простір, на мистецтво в публічному просторі і взагалі, як художники, художниці це осмислюють. І ми, в принципі, думали, що це буде така одноразова подія, ми зберемося, подумаємо, попрацюємо з цією темою і все, але виявилося, що тема настільки глибока, і вона захопила багатьох учасників і учасниць. Бо не можна ці твори радянського мистецтва сприймати як щось ворожнече. Це, їх треба просто як історичні артефакти зберігати, бо Ташин друкує книжки там, про наш модернізм і про наші мозаїки, а тут ми це все знищуємо, тому що хтось вважає, що не знищивши мозаїку, у нас корупція зникне в Україні. Тобто такі абсурдні речі. Я якраз дуже вболіваю, бо я за збереження цієї спадщини, бо я розумію, як важко це створювалось. Культура займається архівом, ринком, вона є частиною. Мистецтво – це як зона, незвідана зона. Це приблизно так, що ви довго живете в домі, і раптом виявляється, що там є одна кімната, яку ви не бачили. І ви маєте її обжити. Це є мистецтво. Учасників арт-ринку в нас дуже багато. Це і автори, це і митці, це і колекціонери, це і галеристи. І тому, звичайно, якщо ми говоримо про проблематику, нам треба розуміти, в кого яка проблема. Коли ми говоримо про можливість сьогодні тверезо оцінити оберти арт-ринку, я чую іноді повністю не доведені цифри. Я чую просто з голови якісь здогадки чи версії. Ні. Ринок – це завжди є частина економіки суспільства. Тому, звичайно, риночні речі, пов'язані з ринком, вони пов'язані з певними інституціями. Це обов'язково має бути галереї, це обов'язково мати центр сучасного мистецтва, це бієнале, бо бієнале завжди є частиною економіки туризму, і в той же час вони знаходяться в частині того, що називається сучасне мистецтво або мистецтво риночне. З досвіду, який я маю, дуже часто іноземні галереї ставляться до українського арт-ринку, м'яко кажучи, з неповагою. І вони вважають, що сам факт того, що вони пропонують роботи виставити у Парижі, це означає, що роботи мають передатися безоплатно, без договору, без угоди. Ну і ви розумієте, що, звичайно, або автор ризикує і віддає роботи, і потім шансів їх забрати в зворотньому напрямку і без угоди, без домовленості, без страховки, ви розумієте, ризики, або просто ніхто на це не йде. У мене були великі переговори у Франції, і там галеріст сказав, поки ти не переїдеш, поки я буду підписувати UA, ти будеш коштувати на декілька порядків дешевше, ніж мої французькі художники. І ти тут нічого не зробиш. Поки у нас не буде, поки нас вдома не почнуть
купувати, якщо вже звертатися знову до ринку, поки ціни знову не піднімуться наверх приблизно так, як це можуть існувати у західних галереях. Сьогодні наші митці знаходяться у страхі того, що вони не будуть продаватися, і вони готові поступитися вартістю для того, щоб просто мати стабільний дохід. Я не знаю, як в Україні прогодувати себе. Більшу частину власного життя я знаходжусь за кордоном, тому що все-таки мистецтво – це як винахідник. Ну, там, винахіджуй, що хочеш, але йди працювати на нормальну роботу. Дуже багато митців реально працюють і живуть подвійним життям. Я живу з продажу мистецтва, здебільшого українців. Тобто у людей під час війни є гроші і бажання купувати сучасне мистецтво. Це страшно дивно. Чого бракує сьогодні, це освіта. Тобто освіта, гарна освіта і конкуренція, на мій погляд, це два дуже важливі фактори для розвитку і ринку, і Інституту сучасного мистецтва. Звичайно, ми можемо говорити про самоосвіту, і взагалі дуже багато пов'язано з самоосвітою, багато процесів. Але коли ти відірваний від якогось нерву художнього життя, це дуже важко розвиватися. Інша проблема лежить в неосвіченості колекціонерів і в дуже маленькому відсотку. Люди не розуміють, вони краще куплять собі квартиру, яка буде падати в ціні. Як багато в Києві, хто інвестував на піку нерухомості, в нерухомість, яка зараз коштує зовсім не ті гроші. Ніж мистецтво, яке не падає ніколи так. Мистецтво пережило всі кризи в ціновому діапазоні, повірте мені. Колекціонер або людина, яка споживає мистецтво, вона не купує собі його тільки, щоб інвестувати. Це такий неслав'янський підхід. Да? Ось я інвестую, через 5 років я продам оцю роботу, в мене буде такі-то гроші, а цю роботу я передам сину. Син продасть їх. Ні, нас так не роблять. Не можна сісти там, не можуть сісти якісь там колекціонери чи навіть якісь там чиновники Міністерства культури і придумати, що б такого хорошого зробити художнику. Давайте ми придумаємо якийсь там закон про меценатство. Ні, це повинен якийсь, наприклад, там український криміналітет захотіти відмити кілька мільярдів доларів через художників. Да? Вони мають пролобіювати це діло, як з Голлівудом було. Да? Наприклад. Або художники мають нарешті стати якимось там соціально активними персонажами, які скажуть, ви знаєте, нам от просто остро необхідно то-то, то-то, то-то. Зробіть нам це. А коли ми говоримо про меценатство, ми говоримо про високого рівня культурні проекти, які потребують фінансування. Наша держава дуже боїться якихось зловживань з точки зору фінансових, і тому в нас немає закону про меценатство, це моя думка, тому що багато людей можуть використовувати його для того, щоб зменшувати базу оподаткування. У нас це поки що все робиться на базі бажань меценатів щось зробити, але, на жаль, для того, щоб меценат в Україні дав кошти на розвиток якогось проєкту, він має сплатити зі своєї основної діяльності всі податки, отримати чистий прибуток і тільки після цього ці кошти вкладати в якості допомоги якійсь інституції або розвитку якогось проєкту. В цьому вся проблема. Тобто сьогодні держава не створила сприятливих умов для діяльності меценатів. В першу чергу, мабуть, через те, що у нас міністри культури дуже швидко міняються, і кожен із них декларує, що я зроблю, але не встигає, тому що зробити за кілька місяців чи за півроку музей сучасного мистецтва нереально. Тікучка якась, яка відбувається в Міністерстві культури, не дає можливості говорити про такі масштабні проекти, як музей сучасного мистецтва. Мені дуже подобається ця от українська культурна, скажімо, партизанська ситуація. Ну, от як воно розвивається? Воно розвивається природнім шляхом. Мене не цікавить там, щоб Україна була чемпіоном світу по футболу. Да? Поки в мене не заасфальтують, не зроблять нормальну дитячу площадку для футболу у дворі, да? Мені оце, типу, ваші чемпіони, да, бразильські, вони мені нафіг не потрібні. Ми весь час покладаємося на державу, вимагаємо від держави щось. Можливо, це не український шлях. Оце патерналістське таке прагнення від держави, щоб вона щось дала музеям,
художникам і ще комусь, да, що це дуже радянський підхід. І, можливо, нам потрібно вирощувати цю ініціативу знизу і створювати якісь не приватні інституції, не державні інституції, а публічні інституції. Ну, мені здається, не те, що потрібні нові інституції, скільки потрібна автономія для вже існуючих інституцій. В світі ще немає іншого простору, немає іншої інституції, де взагалі така робота може бути виконана, окрім музею. Музей – це єдине місце, де зустрічаються різні абсолютно актори, де можливо все і де можливо програвати ці сценарії. Коли з'явиться цей музей сучасного мистецтва, ми можемо сказати, що українці досягли цього ступеню зрілості. Українська, скажімо, культурна спільнота дуже інертна, зато українська народна спільнота, вона страшенно високого рівня. Як тільки в Україні з'являється виставка, хоч більш-менш високої якості, черги стають отаку. Як мистецький арсенал. Здебільшого музеї мають можливість бути актуальними, бути цікавими, бути затребуваними, але через консервативність саме органів місцевого самоврядування вони лишаються такими стандартними, мало кому цікавими в своєму оригінальному вигляді музеїв. Україна може розвиватися тільки як туристична країна, країна сервісів, країна можливостей, стартапів і так далі. На жаль, цей сегмент, він самий продуктивний. Креативні культурні індустрії буде частиною як туристичного, так і стартаперського поля, так і поле інфраструктури і послуг. Чому я вірю в перспективи українського арт-ринку? Тому що у нас вже багато буржуазії понабудувало дуже багато будинків, а стіни білі. Коли ми робили першу резиденцію, це була резиденція, куратором якої був Борис Михайлов, дуже відомий український фотограф з Харкова, зараз він в Німеччині живе. У нас були водії, які возили художників. І вони казали, та що ти фотографуєш цих людей, якісь бездомних, от дивись Донбас-Арена, оце гарно, то сфотографуй Донбас-Арену краще або наш парк, класний, це треба фотографувати. А бездомних не треба, тому що в них не було розуміння цієї практики, взагалі цієї теми. Але в результаті ми побачили, що згодом ці художники, які брали участь в цій резиденції, вони обросли великою кількістю людей, які до них просто почали приєднуватися, з ними ходити разом, показувати своє життя. Вони ходили, наприклад, їздили в якісь села поруч з Донецьком, на якісь весілля божевільно, і просто показували все, що відбувається навколо. Це дуже важливо бути серед митців з інших країн, не бути тільки зі своїм контекстом, зі своїм знанням. Being able to have a residency where you actually get to meet other artists and people who live in this country is incredibly inspiring. I want people in the UK to understand what's happening and what Ukraine is like, because no one has any idea. Everyone that I spoke to before I went, he was like, "Are you sure you're going to be okay?" І так з'являється ця ідея, що я влаштую ситуацію тут, в моєму селі, щоб я подорожувала чи мала це середовище поруч з моїм будинком. І так я вигадала цю резиденцію, щоб завжди були митці з інших контекстів поруч, що я через них буду подорожувати, нібито до їхніх контекстів, до їхніх країн. Я скажу, що все село змінилося. В певному сенсі так. Наприклад, людина, яка працювала в магазині, їй набридло, що кожного літа вона не може нічого продати цим моїм гостям, і вирішила піти на курс англійської мови. Ми завжди дуже спонукаємо і художників, і музейників працювати саме з особистими історіями, тому що вони приваблюють глядачів і якось їх споріднюють з музеєм. Просто я одного разу була в Черкаському краєзнавчому музеї, і там побачила, як дівчинка, вона з бабусею ходила, так
ну, якось відсторонено по всій експозиції. І потім в кінці, де була там кілька стендів спортивних досягнень черкащан, вона почала верещати, смикати бабусю за руку і кричати там: «Бабушка, смотри, це ж Ленка». Туди побачила фотографію якоїсь своєї знайомої чи однокласниці. І для неї це був якийсь неймовірний захват, коли вона зрозуміла, що музей – це не про щось далеке, відсторонене і поважне, а це навіть про її подругу. І те, наскільки вона радісно це сприйняла, переконало мене, що ця дівчинка ще неодноразово повернеться в цей музей і приведе своїх друзів, родичів і знайомих, і що таким чином вона вже буде, ну, якби, з ним співіснувати. Тобто він буде її музеєм, а не просто якоюсь інституцією, що збирає там історію про щось далеке і незрозуміле. Скажімо, я за цю частну ініціативу і за, скажімо, але люди дуже хочуть. Ну, от, скажімо, якась виставка відкривається, причому такого, вона може там і не самої високої якості в Пінчук-центрі. Я проїжджаю на таксі, ніфіга собі, там молодь стоїть отак от тут по кругу, вокруг кварталу, всі просто хочуть цього мистецтва. Якщо де привезти виставку Ван Гога, нарешті, в Києві, знаєте, що буде? Це ж 10 мільйонів українців буде стояти в черзі на наступний день. І всі будуть казати, що українці дурні, що вони безкультурні, тому у них нема музеїв. Ні, все в порядку. Це, скажімо, у мене претензії є тільки до одної частини, дуже вузької, дуже маленької частини українського суспільства. Це до так називаємо культурної тусовки. Мені б хотілося вірити, щоб мистецтво все ж таки було якоюсь такою річчю, чи в якому би перетиналося минуле, сучасне та майбутнє, тому що все-таки мистецтво, воно пропонує якийсь прогноз. Мої прогнози дуже прості. Політичні кризи, які в Україні постійно відбуваються, така незбалансованість влади, це є дуже негативний фактор. Але коли саме середовище і середовище влади від культурних індустрій зрозуміє, що це є великий сегмент економіки, а коли вони зрозуміють це? Тільки коли порахує все. Великий сегмент економіки, вони звернуть увагу на те, що потрібно цю галузь підтримувати. Я думаю, дуже важливий етап, коли в Україні будуть формуватися нові, потужні мистецькі інституції, центри, колекції, музеї. І вони почнуть стріляти і стріляти. І ми зрозуміємо, що багато хто запізнився. Тому що от такі часи, більш-менш нерозбірливі, найкращі для того, щоб споживати мистецтво. Найкраще, щоб вивчати мистецтво, найкраще, щоб популяризувати його. Тому що ось так завжди. Не буває єдиного підйому чи єдиного падіння. Ці мистецькі, скажімо так, колекції – це галузь надзвичайно, не просто перспективна, а вона надзвичайно приваблива. Есть какая-то потребность, качество и необходимость которой не обязательно, но без нее твоя реальность становится унылой. Потому есть такая фраза. Да, говорит, искусство, да, это плесень, но без плесени нет кислорода.